Ефір «Етер» триває. Мене звати Катя Вишневська. Приймаю естафету від моїх колег. Вітаю вас всіх, шановні телеглядачі. Великий привіт у наш Крим. Найближче 3 години працюватиму для вас. У цій студії будемо обговорювати все, що для вас є цікавим та важливим. До нашої розмови долучимо найкращих експертів, журналістів, політологів, народних депутатів. Тож робіть «Етер» гучніше. Ми починаємо. Вони домовились. Нормандська четвірка обговорила вибори на Донбасі, обмін полоненими, контроль над кордоном тощо. Що із газом? Зеленський і Путін мали перемовини щодо прямих закупок палива та його транзит. Росію не пускають на Олімпіади та чемпіонати світу. Путін відреагував на рішення антидопінгового комітету. Вітаю всіх, хто долучився до нашого прямого ефіру. Дякую, що обираєте ЕТР. Катя Вишневська разом із вами задля обговорення найважливішого. І до нашої розмови цього вечора долучилася Бачок Арчалава, прес-аташе Посольства Грузії в Україні у 2005-2010 роках та політолог Сергій Таран. Добрий вечір, панове. Вітаю вас. Так, розпочнемо з найважливішого. Так відбулася зустріч Нормандської четвірки. Довго на неї чекали, були і страхи, і перестороги, і якісь сподівання. Тож до чого врешті домовилися Зеленський, Макрон, Меркель та Путін. Дивимося. Сторони підтримують домовленість у рамках тристоронньої контактної групи щодо 3 додаткових ділянок розведення з метою розведення сил і засобів до кінця березня 2020 року. Сторони заохочують тристоронню контактну групу сприяти звільненню та обміну утримуваних осіб, пов'язаних з конфліктом, до кінця року на основі принципу «всіх на всіх», починаючи з усіх встановлених на всіх встановлених. Сторони вважають за необхідне інкорпорувати формулу Штайнмаєра в українське законодавство згідно з версією, узгодженою Нормандською четвіркою та тристоронньою контактною групою. Сторони погодились провести ще одну зустріч у цьому форматі впродовж 4 місяців стосовно політичних та безпекових умов, серед іншого для організації місцевих виборів. Ось такі результати. Взагалі, щодо цієї зустрічі, панове, які ваші враження? Бачу, розпочнемо з вас. У меня впечатления, в принципе, хорошие, потому что не было подписано ни одного нового документа. А то, что вот мы сейчас слушали, это намерение. Это просто, это очень красивое слово такое, коммюнике. Что такое коммюнике? Это пресс-релиз. Вот они говорили, там очень четко сказано, да, в этом коммюнике, что там обмен всех на всех, трехсторонняя контактная группа, там, разведение, трехсторонняя контактная группа. Россия очень, в принципе, действует, как и всегда. Да? Она никогда Российская Федерация сама по себе не делает заявлений, что вы должны сделать то, вы должны сделать это. Они всегда говорят, что вы должны разговаривать со стороной конфликта, мы всего лишь содействующая сторона, мы смотрим для того, чтобы исполнение этих договоренностей происходило правильно. В принципе, результат ожидаем, потому что я таких раундов переговоров на высшем уровне видел, наверное, штук 50 за все время конфликтов на территории Грузии. И перед каждыми такими переговорами или после каждых таких переговоров проводил их господин Шеварднадзе или проводил их господин Саакашвили, все думали, вот сейчас начнет все решаться. А потом оно понемножку загрузается. А потом коммюнике, так? Не, коммюнике, понятно, коммюнике это... когда мы говорим, о чем стороны договорились в Нормандии, если бы стороны договорились о чем-то в Нормандии, было бы принято не коммюнике и не меморандум, был бы подписано многостороннее соглашение, да? На самом деле, так как соглашение не было подписано, а был выпущен просто пресс-релиз под таким красивым названием коммюнике, поэтому ни до чего не договорились. Просто каждый остался при своей позиции и возложили на трехсторонние группы. Там есть еще один интересный пункт, что выработка вопросов по безопасности и по проведению выборов. На самом деле, вот это и есть самое сложное. Дьявол всегда кроется в этих мелких деталях. Вот в этих мелких деталях с Россией начинают все грузнуть, потому что вот Россия видит так, а есть там, как видит Россия, Путин четко обозначил во время нормандской встречи в Париже, да, в нормандском формате. И мы обозначили четко, как мы видим исполнение этих договоренностей. І ці позиції поки ніяк не совпадають. Сергію, що ви скажете про цю нормандську зустріч? Які ваші враження, які відчуття? Так цікаво спостерігати, коли зараз щонайменше половина країни в такому величезному захваті.
від того, що нічого не відбулося. От, мовляв, президент не здав, не переступив червоні лінії, це велике досягнення. І це, в принципі, логічно, тому що були дуже погані очікування щодо цієї зустрічі. Але в мене просто питання. Якщо найкращий результат, який тільки можна уявити від цієї зустрічі, було би те, що нічого не сталося, то для чого було готувати цю зустріч? Якщо і так все було, як воно є. Для чого тоді було відводити війська від Золотого, від Петровського? Для чого тоді перед усім світом треба було присягати перед формулою Штайнмаєра, яка передбачає вибори на окупованих територіях без особливої гарантії безпеки? Для чого було згоджуватись на всі ці речі тільки заради того, щоб приїхати і потім ціною величезних зусиль нічого не зробити? Можна було щось... Я завершу. Да, Сереж, Тому нет, я вважаю... там есть один момент. Я завершу. Ты как хороший аналитик... Не, подожди. Так Давай скажем. Как хороший аналитик ты точно знаешь, что сейчас важно было показать европейским партнерам тезис, очень плохой тезис разгоняла Москва, что Украина не хочет урегулювання в мирному форматі. Так от я завершу свою думку. Так от це треба було показати. Якщо це треба було заради того, щоб просто зустрітися, то для цього не обов'язково треба було зустрітися. І якщо ми вважаємо, що велике досягнення – це те, що нічого не відбулося, то ми теж трохи помиляємося. Тому що загальне інформаційне тло навколо цієї зустрічі було не навколо того, що треба, щоб виконувала Росія, а щодо того, що треба, щоб виконувала Україна. Раніше, до 2019 року, основним мотивом всіх подібних зустрічей були вимоги до Росії забрати свої війська геть. І ми з вами обговорювали, які санкції Захід застосує щодо Росії, які персоналі Російської Федерації потраплять під санкції, які озброєння Україна може отримати в результаті того, що Росія не виконує свою частину Мінських домовленостей. А що ми зараз обговорюємо? От ми зараз з вами обговорюємо, Україна тут сильно поступилася, чи ще не дуже поступилася? Тут вона вже взяла юридичне зобов'язання, чи ще таке, від якого можна відступитись? Я не пам'ятаю, щоб під час трансляції цієї зустрічі слово «санкції» хоч раз прозвучало в устах будь-якого лідера. І це дуже показово. І я думаю, що в результаті того, що ми наскільки я розумію, про зняття санкцій з РФ поки що мова не йде. Почекайте, але попередні зустрічі обговорювали поведінку Росії. Ця зустріч обговорює поведінку України. Якщо на попередніх зустрічах ми займали атакуючу позицію, то на цій зустрічі ми займаємо оборонну позицію. А на наступній зустрічі я скажу, з чого вона почнеться. Було оголошено, що вона почнеться через 4 місяці. І ми що, будемо обговорювати, як Росія не виконує свою частину Мінських домовленостей? Ні. Я вам скажу, що нам скажуть, от ви 4 місяці назад публічно перед усім світом присягли виконувати формулу Штайнмаєра, присягли провести там вибори на окупованих територіях. Ви їх провели? А чому? І тоді і Захід, і Росія буде обговорювати нашу поведінку. Якщо раніше на подібних перемовинах, як ми грали білими, ми завжди першими ходили, то зараз ми граємо чорними, ми обороняємося. Оце змінилося. А це все ціна того, що комусь дуже захотілося просто поїхати і побути на великій міжнародній зустрічі, яка мала непрогнозовані результати. Точніше, вона мала прогнозовані результати для всіх, крім однієї людини, яка просто вирішила піти на зустріч лише для того, щоб спробувати подивитися в очі Путіну і з'ясувати, чи хоче він миру, чи хоче війни. Це при всьому тому, що 20 років Росія веде цю війну, і нікому в світі не треба нічого доводити. Але от президенту треба було це побачити. І зараз Україна займає глуху оборонну позицію. І якщо ми розглядаємо максимально хороший результат, що нічого не сталося, то в мене просте питання: як ми збираємося завершувати війну? Ми збираємося чекати? І збираємося чекати, поки нас будуть атакувати? Чому ми не виконуємо свою частину Мінських домовленостей? Чи тепер уже формули Штайнмаєра? Так, давайте про враження поки що завершимо розмову і поговоримо про деталі, так, по пунктах цієї зустрічі у форматі нормандської четвірки. От, зокрема, ви вже згадали це питання виборів на окупованих територіях. Так, вони будуть, це було сказано під час цієї зустрічі. А от як і коли, давайте почуємо від учасників нормандського саміту. Нам зараз треба доручити міністрам закордонних справ і радникам узгодити політичні умови, щоб за 4 місяці створити передумови для проведення місцевих виборів. Нашу позицию очень легко понять. Мы за то, чтобы выполнялись Минские соглашения. В Минских соглашениях возьмите, пожалуйста, и прочитайте, что там написано. Там написано, что Украина начинает
устанавливает контроль на этой территории, на этом участке границы, на следующий день после выборов. Ну, там так написано. И окончательно этот процесс завершается после полной реализации всех политических процедур. Ну, там так написано. Зачем вскрывать Минские соглашения? И их снова заново переписывать. Є питання, чи цей документ закам'янілий, чи його можливо змінювати, адже є певні пропозиції президента Зеленського щодо його зміни. У нас с президентом Российской Федерации, говорю откровенно, разный, наверное, абсолютно взгляд по поводу передачи границы и когда это возможно. И действительно я могу открыто об этом говорить. Президент Российской Федерации, ну, я думаю, что он, во-первых, ответит, да, после меня точно это подчеркнет, то он говорит о том, что в Минске, значит, то, что наш бывший президент Петр Алексеевич подписывал о передаче границы после выборов. Я, естественно, поднимаю вопрос о том, чтобы передача границы была до проведения местных выборов. Я, мне кажется, очень аргументированно говорю, но пока у нас разные взгляды. Ну, тут, по-перше, таке виникає питання взагалі, чи можна називати виборами те, що відбувається на території, яка не є звільненою і немає контролю за кордоном. І, по-друге, от дійсно, що буде з Мінськими угодами далі? Чи можлива взагалі зміна цього документу, чи він вже є таким фундаментальним і його міняти не можна, ваша думка? Минские соглашения являются основополагающим документом. Как правило, специфика конфликтов показывает, что основополагающий документ, базисный, еще его называют, он никогда не меняется. Возможно, в случае, если у сторон появляются точки соприкосновения и кто-то хочет найти общий язык, какие-то подходы и взгляды к этому документу могут меняться, так называемая дорожная карта вырабатываться. Но еще при принятии Минского документа, перед его подписанием, когда в Украине мы это очень сильно обговаривали в экспертном кругу, я всех коллег-экспертов уверял о том, что проблема Минского документа будет заключаться в его разночтениях. Потому что это традиционная история, которая происходит там, где участвует Российская Федерация. Сейчас на самом деле история разночтений продолжается в этом формате. И когда лидеры рассуждают о том, что можно вскрывать Минские договоренности, нельзя вскрывать Минские договоренности, вообще это надо понять и надо подготавливать, чтобы советники и помощники и министры иностранных дел подготавливали документы. Вот эта история обычно, еще лет 10 они будут это подготавливать, потому что кому-то будет не нравиться точка, кому-то будет не нравиться запятая и так далее. Мы для себя должны четко понять, что Российская Федерация создавала напряженность на Донбассе не для того, чтобы потом вдруг сойти с ума и помочь нам там наладить мир на этой территории. У нас еще сейчас происходит одна интересная вещь в околополитических и в экспертных кругах, когда заговорили о возможности глубокой заморозки конфликта. Это есть еще одна большая ошибка, которая дальше будет там, если на это пойдут, она будет дальше нагонять нас, потому что когда мы занимаемся замораживанием конфликта, кнопка разморозки, defrost, так называемая, находится всегда в Москве. И эту кнопочку можно нажать в абсолютно любой момент. И конфликт из холодной стадии перетекает в горячую. Поэтому все эти попытки, для меня это выглядит все очень, это повторение пройденного. Европа это все прекрасно знает, они все это проходили не раз. Но я как понимаю, политика умиротворения агрессора окончательно взяла вверх, потому что Макрону очень хочется быть новым лидером Европы, хотя у него это не получается. А Меркель устала, ей хочется домой. И поэтому вот на данном моменте мы имеем вот такой. Единственный, кто последовательно продолжает наращивать свои имперские амбиции, это Путин. Ну и мы пытаемся там как-то решить нашу проблему, в принципе, начиная там, как говорил Альберт Эйнштейн, делать одно и то же в надежде получить другой результат. На самом деле все, что мы делаем сейчас,
Это уже неоднократно делалось многими другими странами, и никакого результата никому это не принесло, к сожалению. Сергію, що ви почули у цих заявах, у цих виступах? І чи дійсно за 4 місяці може розпочатися підготовка до виборів? Я абсолютно погоджуюсь, що мінські домовленості мають дуже багато сірих зон. І ці сірі зони завжди були предметом різної інтерпретації України і Заходу з одного боку, а з іншого боку Росії. І так завжди було. Більше того, будь-які міжнародні договори з такими країнами, як Росія, завжди мають під собою сірі зони. Тому що такі країни, як Росія, завжди будуть їх інтерпретувати по-своєму. Більше того, це було б і не дивно, тому що взагалі вага міжнародних договорів дуже маленька, будь-яких. Жодна війна в світі не завершилась через те, що був гарно прописаний договір про мир. Завжди війни завершувались лише тоді, коли армія якась отримала поразку, або якась економіка отримувала поразку. І тоді завершувалась війна, і договори це фіксували. А от щоб сторони зустрілися і знайшли якусь юридичну форму, воно неможливо хоча б тому, що в міжнародній політиці, на різницю від внутрішньої політики, немає ні суду, рішення якого універсальні, ні виконавчої служби, яка виконує рішення суду, ні поліції міжнародної, яка би гарантувала, що договори будуть виконані. Тому всі міжнародні договори лише... Вона дуже криво прописана. Це тільки що держава, якщо захоче, щоб вона працювала, тоді це буде. А так ні. Тому міжнародні договори мають дуже маленьку вартість на різницю від внутрішніх договорів. І будь-який міжнародний договір, він лише слугує одній меті. Він має посилювати позицію одної з переговорних сторін. Ми завжди використовували мінські домовленості як засіб тиску на Росію. І ми доводили, що та сіра зона, яка прописана в мінських домовленостей, вона на нашому боці правда. І ми переконували Захід. І доказом є те, що саме посилаючись на мінські домовленості, точніше на порушення цих мінських домовленостей з боку Росії, не України, Захід щороку продовжував санкції проти Російської Федерації. Все. Більше ні для чого нам ці мінські домовленості не потрібні були. Це просто був папірець, який українські дипломати вправно використовували. І так завжди в міжнародній політиці. Так само зараз Путін намагається використати цю сіру зону зараз на свою користь. І від майстерності української дипломатії залежить, чи відіб'ємо ми цю атаку, чи ні. Ми можемо переписати ще 5 разів мінські домовленості і як завгодно їх назвати. Тобто, але якщо поміняти там якісь пункти місцями, від цього позиція Російської Федерації не поміняється? Це мені нагадує, знаєте, як іноді у нас деякі політики, експерти кажуть, от якби в Будапештському меморандумі були прописані не такі пункти, а якісь такі, то у нас би була зовсім інша ситуація. Сполученим Штатам, Великобританії абсолютно байдуже, що було прописано в Будапештському меморандумі, тому що вони захищають свої інтереси в будь-якому разі. Так само Росія би продовжувала свою експансіоністську політику і організовувала б гарячі точки в Грузії, на Кавказі, в Нагорному Карабасі, в Придністров'ї, в Україні, в будь-якому разі, що би не було написано в Будапештському меморандумі. Так само в мінських домовленостях можна прописувати все, що завгодно. Я вам скажу, що діє проти таких країн, як Російська Федерація. Повірте мені, не папірці і не прекрасно прописані мінські домовленості. Проти таких країн, як Росія, діє та сама стратегія, яку свого часу Захід стосував до Радянського Союзу. На Заході в радянські часи зрозуміло, що з Радянським Союзом неможливо домовитися. От скільки не домовляйся, все одно буде проблема. І там вирішили, що якщо ми не можемо воювати з Радянським Союзом, тому що ядерна зброя, треба застосувати інше. Вони запровадили так звані торгові реальні обмеження. Сучасною мовою це називається санкції. Торговий ембарго плюс нарощування сил НАТО, яке виснажувало Радянський Союз, а заодно й показувало, що Захід готовий воювати, тому що є країни НАТО, які мають силу. Оце і виснажило Радянський Союз. І тоді настав мир, коли в 91-му році Радянський Союз припинив своє існування. От подібна стратегія має бути зараз застосована до Росії. Тоді буде мир. А будь-які папери чи будь-яка віра в те, що Путін раптом стане добрішим за 1 годину, посидівши в Парижі, це така ілюзія, за яку просто мені соромно, що люди, які називають себе експертами і політиками, вони всерйоз це вірять. Вони вірять, що можна залізти до скаженого вовка на годину в клітку і переконати його за годину стати вегетаріанцем. Це неможливо. Путін не стане вегетаріанцем. Тому я думаю, що зараз потрібно використовувати те, що діє. І повірте мені, і це не папірці, які написані в мінських домовленостях. Смотрите, вот все правильно Сергей говорит, но есть один момент. Еще существуют западные партнеры, которым активно в марафонском таком темпе продвигают тезис, что Украина не хочет, она делает все специально для того, чтобы не решать конфликт мирным путем. И это тоже тот момент, когда Украина должна
дипломатически действовать и доказывать Западу, что мы готовы, только вот посмотрите в результате реальных действий, кто является той стороной, которая торпедирует эти договоренности. Поэтому, на самом деле, урегулирование конфликтов в переговорном процессе – это очень тонкое искусство. Понятно, что тут я согласен, что я не знаю ни одного конфликта, который только переговорами урегулировали, но это один из... Когда у тебя там есть экономическая, политическая, военно-политическая слабость в государстве, в те моменты вот эти дипломатические рычаги урегулирования становятся очень важными, потому что победить ты можешь только если у тебя все эти 4 рычага компенсируют друг друга и являются сильными. Когда 3 рычага слабые, остается один рычаг, вот на этот рычаг переносится все больше и больше внимания. Поэтому должна была или пройти, или не пройти там Минская встреча во Франции в нормандском формате. Она должна была пройти. Потому что все равно там проводить работу с Западом надо для того, чтобы тезис Российской Федерации, это Сурков очень любит эти тезисы продвигать, чтобы этот тезис стал несостоятельным. Это важно. Ну, можно там объективно или не объективно относиться к каким-то процессам, но важно, что такое понимание государственности дальше присутствует у украинской власти, и она продолжает. Все равно это продолжение той политики, которая до этого производилась. Она может быть там, ввиду не очень большой опытности пока еще в политике президента, она пока не выглядит вот так там совсем филигранно. Ну, я думаю, що це теж со временем це можна буде набрати. Втім, напередодні нормандської зустрічі неодноразово так піднімалося питання, що от у нас, окрім окупованих територій Донецької та Луганської області, ще є анексований Крим. І це питання також варто було підняти під час зустрічі у нормандському форматі. І от чи прозвучало воно під час переговорів? Давайте слухати президента. Я готувався предметно і дуже хотів обговорювати це питання. Я не буду вам брехати, тому що ми на першому ж питанні про розведення, тобто у мене своя позиція, ми дуже довго витратили, я не знаю скільки там, 30-40 хвилин ми витратили часу на одне питання. Потім обмін, він пішов легше, до Криму детально ми не дійшли. Яка була б реакція на це, складно сказати, але ви чули, що у нас за 4 місяці буде зустріч, будемо підіймати всі ці питання. От така заява була зроблена президентом, але це вже під час спілкування зі ЗМІ. Дійсно, напередодні цієї зустрічі так неодноразово казали також про те, що якщо Зеленський раптом скаже слово Крим, то тут Путін вже взагалі не буде ніякі переговори далі проводити. Так? От, тобто свідомо не дійшли цього питання, чи в чому тут може бути справа? Да, ставилась под угрозу сам переговорный процесс, потому что Российская Федерация четко дала понять, что в случае поднятия темы Крыма, вообще на переговорах такого ранга несогласованные темы не поднимаются к обсуждению. Поэтому эти переговоры долго готовятся, потому что обсуждаются темы, они узгодживаются и так далее. Работают эксперты, подготавливают своих лидеров и так далее. И изначально было понятно, и об этом говорили, что в случае поднятия темы Крыма переговоры сразу будут прерваны. И поэтому, знаете, вот очень часто там предыдущую власть часто обвиняли, вот мы не говорим о Крыме. Ну, попробуйте поговорить. Вот. Не получается пока разговаривать о Крыме, потому что все-таки проблемы Крыма будут обсуждаться, если будут обсуждаться в ближайшее время, в обозримом каком-нибудь будущем, то они будут обсуждаться в отдельном формате, не будут они обсуждаться в этом формате. От за 4 місяці він казав про зустрічі, там теж якісь сподівання. Я думаю, что будет про Крим та же самая история, будет Российская Федерация наотрез откажется говорить на эту тему, и у нас нет здесь, в этом формате, никакого механизма принудить их говорить. Потому что если мы начнем там очень жестко проявлять позицию, то, скорее всего, мы поставим под сомнение вообще тот участок, где у нас горячая фаза конфликта, на самом деле. Сергій, от дійсно, чи тут варто було йти на це, так, на умови, скажімо так, Путіна, і чи, може, якось був шанс у Зеленського якось все-таки вмонтувати це питання? Якщо ми розуміємо, що договори мало що вирішують, то
і якщо наша задача просто можливо, хоча сумніву тут є, наскільки це ефективно, але можливо показати Заходу, що ми готові до перемовин, то можна було підняти тему Криму. І якщо б навіть ці перемовини були зірвані, то на Заході б зрозуміли, що Україна готова відстоювати Крим. А якщо ми розуміємо, що самі перемовини щодо мінських домовленостей ні до чого не призводять, ну так вони в будь-якому разі не призводять. Але зате весь світ би знав, що ми наполягаємо на тому, що Крим є українською територією. І взагалі я переконаний, що на Заході не дивляться на країни, які готові домовлятися, як на сильні країни. Навпаки, на Заході поважають ті країни, які відстоюють свої інтереси, які готові за себе воювати. Захід ніколи не допомагає слабким. Якщо якась країна демонструє, що вона десь готова домовлятися, десь у неї є зона компромісу, у світовій політиці, яка є політикою хаосу, тому що немає єдиного уряду, зразу з'являється дуже багато бажаючих використати оцю слабкість, оцю зону компромісу для вирішення своїх питань. Власне, тому і стався провал нашої зовнішньої політики за останні півроку, що на Заході побачили, що можна за рахунок України домовитись, тому що Україна не готова до кінця відстоювати позицію. Бо в Україні прийшли до влади люди, які кажуть, що можливо достатньо перестати стріляти і буде мир, що можливо піти на якісь треба компроміси. І на Заході це одразу почали використовувати, тому що вони думають про себе, і це абсолютно зрозуміло. Адже дивіться, в Європі зараз та сама Меркель, той самий Макрон, такі, як і 2 роки назад. Це ті самі люди. Так само, як і Трамп, це та сама людина. Але 2 роки назад вони чомусь були яструбами, а зараз різко стали голубами. Що змінилося? Ну, явно ж не помінялися всі вони раптово. Змінилася політика України. Вона стала компромісною. Вона почала демонструвати здатність домовлятися, в тому числі за рахунок своїх інтересів. В тому числі через те, що бачите, тому що нам Росія сказала не згадувати слово Крим, ми не будемо його згадувати. Та слухайте, ну зрештою ми можемо згадати, і хай тоді влаштовують демарш, хай вони закидають ці перемовини. Ну, до речі, хто від цього виграє? Росія чи Україна? Мені здається, однозначно виграє від цього Україна. У нормандських цих переговорах, от я щось не згадую, так що було питання газу, натомість йому приділили достатньо велику увагу. І нагадаю, що Зеленський до Парижа їздив навіть з міністром енергетики Оржелем та виконавчим директором Нафтогазу Юрієм Вітренком. І чим закінчилися всі ці газові перемовини? Давайте дивитися. На двосторонній зустрічі з президентом Російської Федерації ми говорили про це. Але я перший раз таке бачу в житті, у мене не така велика практика, коли кажуть, що двостороння зустріч, а сиділо з різних сторон від нас по 7 людей. Все одно ми обговорили це питання, почали, і мені здається, що теж це питання ми розблокували. І вже на рівні радників зараз будуть обговорюватися можливість, формат, об'єм, ціна і такі інші деталі договору про транзит газу, тому що це дуже важливо для всіх. Помните известный детский стишок? У нас в квартире газ, а у вас? И у вас есть, и будет. Но может быть гораздо дешевле, если мы договоримся о совместной честной работе. Может быть дешевле на 25%, чем сегодня получает конечный потребитель. Ну, так бачимо, заманює так 25% знижкою Путін. Ну, отже, що буде із транзитом газу? Далі дивимося. Не говориться про контракт на 1 рік, всі зняли це з обговорення, тобто на скільки-то років. Чесно скажу, ні, я вам скажу чесно кажучи, ні, буде більше. Я так думаю, буде більше. Я наполягав на максимально амбітних умовах, вигідних Україні і Європі. Це на 10 роках. Ну, тобто дуже складно, коли одна сторона наполягає на 1 році, а ми наполягаємо на 10. Тобто, я думаю, щось ми знайдемо посередині. Так, є така версія, що якби встигли добудувати «Північний потік-2», то зовсім по-іншому виглядала ця нормандська зустріч. Щодо щойно почутого, які можемо зробити висновки і що нам чекати далі з боку наших сусідів? Никаких. Просто есть какая-то там общая договоренность о том, что будем продолжать переговоры, искать выход, потому что мы можем вам дать вот это, вот это. Ну, я как понимаю, какие-то условия Россия выставила, какие-то условия мы выставили. А теперь вот надо понять,
А найдут ли на экспертном уровне решение этих... Да, есть вот позиция А, позиция Б. Их надо совместить и получить совместный результат. Пока там не видно, чтобы эти позиции хоть как-то совпадали. Они диаметрально разные. То есть россияне хотят качать газ как можно дешевле, чтобы с них не требовали долги. И там, все одразу. и да, и очень странную фразу говорит господин Путин с 25% снижкой от той цены, за которую получает украинский потребитель. Это он, наверное, розничную, да, имеет цену. Это очень странное. Ценообразование на газ происходит не таким образом. Это вообще есть мировая цена на газ. Вот если бы там, допустим, сейчас она там по-разному колеблется до $200. То есть 25% от $200 от мировой цены или от той цены, которую мы носили, там очень много подводных камней. Россияне любят играться с этими вещами. А дальше там, если не будет найден компромисс по этим вопросам между Нафтогазом и Газпромом, дальше россияне это очень хорошо начинают играть. Они говорят, президенты договорились, но это же хозяйствующие субъекты, они же не могут в это, не может же господин Путин или господин Медведев в это вмешиваться. Поэтому там скидка тоже у них очень интересно происходит. Почему там 25%? Они обычно в цену газа включают транспортировку и НДС по российской территории. Но это очень хитрое у них ценообразование. Вот скидка есть как раз вот эти расходы, которые... причем от какой цены он считает скидку, почему... то есть там столько вопросов. Еще раз говорю, это вот та классическая фраза, когда-то сказанная Талейраном, да, вот дьявол, он кроется в очень мелких деталях. На жаль, небагато часу у нас залишається, Сергію. А от вашу ще думку хотілося почути щодо цих контрактів і транзиту газу. Що буде далі? Чи буде Росія якось тиснути на нас ще додатково? Є дві різні газові проблеми, дуже різні. Одна – це проблема транзиту російського газу. І тут ми дуже зацікавлені в тому, щоб транзит відбувся, тому що ми беремо в цьому з Росії гроші, і Росія зацікавлена набагато більше в цьому транзиті, ніж ми. А є друга проблема – це прямі постачання російського газу в Україну не через європейських посередників, як це зараз відбувається, а напряму. Оце дуже погана історія, тому що для Росії завжди газ – це була потужна геополітична зброя. Там, де з'являвся Газпром, одразу з'являлися геополітичні інтереси Росії, і вони диктували політичну волю. В російській інституційної ієрархії Газпром – це як 3 міністерства закордонних справ. Тобто вони диктують, по суті, свою волю тим країнам, де вони з'являються. І тому дуже важливо для України не згоджуватись жодним чином на прямі постачання російського газу. І я не знаю, наскільки ця позиція була витримана, тому що, на жаль, в підсумкових документах про це було дуже мало сказано. Так, дякую вам, панове. Далі ефір АТР продовжить випуск «Заман» українською. Найсвіжіші новини вам розповість Тарас Кабзар. А я повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Будемо говорити із заступником Меджлісу кримськотатарського народу Ільмі Умеровим. Обов'язково долучайтеся і залишайте за АТР. Підсумки нормандського формату. Про що говорили Зеленський і Путін